А поки що закон ще не вступив у силу, Франція потерпає від пластику у воді. Кількість пляшок, які опиняються там через людську недбалість, сягає мільйона тонн на рік. Учені наголошують, найбільше страждає флора і фауна на французько-італійській рив'єрі. Там навіть створили фонд, який запрошує всіх охочих стати волонтерами та допомогти очистити воду від непотребу.